Президент Трамп образився на Ізраїль. Політична криза у цій країні зірвала його плани щодо мирного врегулювання близькосхідного конфлікту. Про що йдеться, розповість Сергій Ослендер. Загалом Трамп стримав всі свої обіцянки щодо Ізраїлю. Переніс посольство в Єрусалим, саме місто визнав столицею єврейської держави, визнав суверенітет Ізраїлю над Голландськими висотами, але головне – вийшов з ядерної угоди з Іраном, відновивши санкції. І тут головний союзник на Близькому Сході підніс вкрай неприємний сюрприз. Після півтора місяця існування розвалився парламент, уряд не сформований, країна йде на дострокові вибори. Головний проект Трампа – мирна угода між Ізраїлем палестинцями опинився під загрозою зриву. Вони все зіпсували тими своїми виборами, і це сталося на рівному місці. Так що зараз усе дуже заплутано. Вони повинні зібратися і навести лад. Якраз незадовго до ізраїльських виборів у пресу просочилися деталі угоди, яку підготував Трамп та його адміністрація. 45-й президент Америки хотів увійти в історію як людина, котра врегулювала один із найстаріших конфліктів планети. Мирна ініціатива Дональда Трампа або угода століття, як її називали журналісти, пропонувала створення палестинської держави без шкоди для держави єврейської. Вона передбачала найменші деталі, навіть подвійний статус Єрусалиму. Єдине, чого не змогли передбачити американці, це що ізраїльський парламент пропрацює лише півтора місяці, і угоду просто фізично не буде кому підписувати. Трамп терміново відправив на Близький Схід свого зятя Кушнера, щоб врегулювати ситуацію, але до середини вересня, поки в Ізраїлі не пройдуть повторні вибори, регулювати просто нічого. Мене надзвичайно надихає те, як Сполучені Штати при президенті Трампові працюють над тим, щоб об'єднати союзників в цьому регіоні для вирішення спільних проблем, а також для використання спільних можливостей. І, ви знаєте, у нас було напередодні невелике непорозуміння, але це не зупинить нас. Невелике непорозуміння – це найсильніша політична криза, безпрецедентна у політичній історії держави. Ще ніколи такого не було, щоб новообраний кнесет розпався, не прийнявши жодного закону. Свою угоду століття Білий Дім мав намір із помпою презентувати наприкінці червня. Скільки тепер чекати – незрозуміло. Шанси Трампа увійти в історію головним миротворцем Близького Сходу тануть на очах. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».